Доброго вечора. Час підсумки дня. Прямий ефір за 9 днів до Вільнюського саміту, доленосного, як його хрестили у європейській пресі, історичного, як його називають часом і в Російській Федерації. Український парламент знову не може виконати домашнього завдання. Три останні законопроекти так і не знаходять підтримки в українських депутатів. Сьогодні робоча група з напрацювання законопроекту щодо лікування ув'язнених за кордоном так і не змогла знайти нових рішень і не показала їх, як написала депутат Геращенко у своєму фейсбуці. Депутати розійшлися дивитися футбол. У Раді знову гість з Європи. Цього разу єврокомісар Штефан Фюле. Але надовго в гостях у депутатів він не затримується. Навіть до сесійної зали не заходить. А все через те, що українські парламентарі так і не домовилися розглядати у вівторок жоден з трьох євроінтеграційних законопроєктів. А питання лікування засуджених розглядати не будемо. Покричіть! Гучніше покричіть тепер! Законопроекти про прокуратуру та вибори перенесли на четвер ще на погоджувальній раді. Питання лікування засуджених за кордоном мали розглянути у вівторок, але і його відтермінували. Не ми, а представники опозиції попросили перерив і попросили, щоб ці закони опять не розглядались, а розглядались їх совместно з двома другими. Розглядали їх совместно з двома другими законами – о прокуратурі і о виборах. Опозиціонери ж знову закидають регіоналам небажання вирішувати питання Юлії Тимошенко. А перенесення усіх єврозаконопроєктів пов'язують з футболом. Нібито зібрати на голосування провладних депутатів у вівторок не вдається, бо ті зібралися у Париж на матч Україна-Франція. У вас дуже гарне запитання. Перенесли через футбол, тільки через політичний футбол. Тому що Віктор Янукович постійно хоче м'яч з своєї частини поля перекинути на частину поля опозиції. Ми йому назад повернули його і сказали: Віктор Федорович, ну грайте краще. У кулуарах Ради прогулюються футбольні вболівальники. Усі як один переконують, у Париж летіти не планують. Сесія йде, як? Времени вистачає поглядіти. Підтримувати будемо вдома по телевізору. Ні, не на стадіоні, у нас, к сожалению, сьогодні робочий день, не завтра, тому будемо по телевізору підтримувати. Буду болеть по телевізору. Ну, завтра засідання очередної Верховної Ради. Треба бути 10 утра здесь. По телевізору спокійніше можна посмотреть, відносительно спокійніше. В плані того, що можна повтори, можна ситуацію, як би, я просто фізично не успію. Будемо надіятися, що Інна Германовна сьогодні з правої ноги встала, буде все на ногу. А це вже депутати збираються на робочу групу з напрацювання законопроекту по лікуванню ув'язнених за кордоном. Тут же і згадана Інна Германівна. Але цього разу у боях зійшлися інші. Як мене вчили, не перебивайте, бо я не дозволю себе перебивати. Уже злякався, добре, дякую. Шановний пане Олінік, як мене вчили, не вам оцінювати, за це говорять мої погоди. Це раз. Щоб ви розуміли. То, що ви фарисеї і демагог, ми всі знаємо. Якщо ви генерал, не ображайте, бо є поняття честі. Моя честь, я не тушка, а ви тушка. Я ще раз вам кажу. От і вся честь. Нерви здають, це вже не по-генеральськи. Ведіть себе як людина. За дві години робоча група дійшла згоди лише в одному питанні. У законі потрібно визначити термін лікування за кордоном. Вони не хочуть голосувати цей законопроект, що він був взагалі четвер. Їм поставлено завдання, поки йдуть торги. І там наверху, звичайно, вони тут тягнуть час. Ми просунулись хоча б на крок. Врешті-решт ми визначили терміни. Вважаємо, що потрібно вводити такі терміни. Потрібно їх вводити, можливо, в межах одного року. Пропозицію соратників Юлії Тимошенко продовжити шукати компроміс увечері регіонали не підтримали. Наступне засідання робочої групи призначили вже на середу. Отже, про це ми говоритимемо з народними обранцями. Ірина Луценко з «Батьківщини». Володимир Куряной з «Удару». З нами також експерт, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко. А також народні обранці Спіридон Кілінкаров з «Компартії» і Євген Мураєв, народний депутат з «Партії регіонів». Перше запитання до вас, пані Ірино. Ви член цієї робочої групи. То щось вам сьогодні відбулося? Пан Олійник каже, що трохи довелося просунутися. Що я хочу сказати? Ми прекрасно розуміємо, що створена робоча група лише з однією метою – заговорити цю проблему. Проблему вирішення останнього із списку Фюле критерію,
припинення політично мотивованого переслідування, який пов'язаний був з одною вимогою Європи, яка також просунулася в питанні компромісу, вивести Юлію Володимирівну Тимошенко на лікування за кордон. Таким чином, підтвердивши чи затвердивши перший етап по звільненню політично вмотивованого опонента сьогоднішнього президента України. Робота робочої групи можна охарактеризувати її буквально двома реченнями. Це конструктивне заговорювання проблеми. Якщо хочеш цю проблему не вирішити, створи робочу групу із політичних опонентів, які мають, звичайно, дуже серйозні протистояння в цьому питанні, і не дай їй дійти до консенсусу. Тоді чому представники опозиції погодилися брати участь у цьому? Про що говорить згода опозиції приймати участь в цій робочій групі? Ми знаємо, що країна стоїть напередодні серйозного вибору. Сама Юлія Володимирівна Тимошенко неодноразово заявляла про те, що її звільнення, як звільнення, не повинно ставитися в угоду і в залежність до підписання цієї угоди. Тому опозиція вирішила йти на будь-які компроміси. Ми проявляємо ці компроміси не тільки в питанні про вивезення Юлії Володимирівни Тимошенко, підготовці цього закону. Компроміси і в підписанні, і в проголосуванні закону про прокуратуру. Сьогодні Арсен Яценюк від об'єднаної опозиції, від трьох фракцій, заявив, що ми залишаємося на позиції. Знімаємо до єдиного всі свої правки, їх було більше 250. Пропонуємо фракції регіонів зняти тих 350 поправок до закону про прокуратуру, запропонованого самим президентом, їхнім президентом. Ми готові голосувати і за зміни до закону про вибори. Жодної поправки не подаємо. І закликаємо фракцію регіонів проголосувати, проявити цю політичну волю. І просимо їх голосувати в пакеті цих три основних закони. Цей Бермудський трикутник, який залишився. Це три основних законопроекти, на які не хоче йти сьогоднішня влада, які не хоче бачити в відозміненому стані Янукович, і на які звертає увагу саме Європа перед підписанням. Чому робоча група не закінчила свої роботи? Футбол дійсно важливіший? Це питання ко мені? Так, ви представник влади тут. Ну, я, во-первых, не считаю. Я считаю, что это очередная провокация со стороны оппозиции. Футбол, в чем вы безусловно, полягает? Большинство и членов партии регионов, и депутатов Верховного Совета остались в Украине и будут смотреть футбол так же, как и обычные наши телезрители дома. Я думаю, что нам не помешает сегодня тоже болеть за нашу команду. Почему не закончила рабочая группа работу, надо, наверное, спрашивать у представителей рабочей группы. Потому что, к сожалению, несмотря на третье заседание, никакого конструктива в работе нет. Насколько я знаю, да, от своих коллег, сегодня были приняты несколько всего важных решений, да, о запрете вывоза и выезда заключенных по тяжким преступлениям за границей, ну, в общем, ряд несущественных вопросов. Основной, ну, я по-прежнему уверен, что в первую очередь не заинтересованы решать этот вопрос именно представители оппозиции. Мы готовы, и если вы слышали, да, сегодня из сюжета новостейного, попросили перенести рассмотрение этих вопросов на четверг именно представители оппозиции. Дождемся четверга и посмотрим, как конструктивно будут голосовать по данным законопроектам представители оппозиции и представители парламентского большинства. Пане Луценко, через футбол чи провокація, кажуть у владі? Звичайно, що не через футбол. Ми наполягали на тому, щоб в 6-й годині вечора, коли закінчиться пленарне засідання, продовжити роботу робочої групи. Ми після кожного закінчення робочого дня чи тих годин, проведених на робочій групі, конструктивно опрацьовуємо вночі наші спеціалісти всі ті пропозиції, які вносить саме партія регіонів, яка з першого дня заявила. Ми не будемо вносити жодний законопроект. Ми на кожну їхню репліку реагуємо. На кожне нове засідання робочої групи нами представлений, опрацьований спільно з їхніх, підкреслюю, з їхніх пропозицій. Новий законопроект, новий проект. Ми дуже серйозно і швидко реагуємо на всі ці питання. Але кожний день, кожна година пан Олійник, Журавський знаходять нові питання, нові слова, до яких вони чіпляються, вирішують, заговорюють цю проблему годинами, і ми просунутися не можемо. Це настільки явно видно, хочу додати з цього приводу. Опозиція запропонувала вже 5 законопроєктів. Хочете такий – будь ласка, хочете такий – будь ласка, хочете термін – будь ласка, хочете канікули – будь ласка, хочете заставу – будь ласка, рухаємося. Є 3 варіанти різних законопроєктів уже в нас зараз. Не хоче вирішувати питання партія регіонів, їхня частина робочої групи. Переносять засідання без поважних причин. Нема причин. Олійник не пояснив, чому не захотіли зібратися в 6. Як комуністи цю ситуацію бачать?
Вы знаете, на самом деле мы не обратили внимания на самое главное, что сказала Ирина, и сегодня об этом заявил Арсений Петрович. Они сняли 250 чем-то поправок к закону о прокуратуре. Да? Они отказались от поправок к закону о выборах. О чем это говорит? О том, что фактически сегодня они решают одну проблему. Это проблема одного человека, Юлии Тимошенко. На чаше весов стоит проблема 45 миллионов людей. То есть мы фактически констатируем факт того, что оппозиция на сегодняшний день согласилась с тем, что партия регионов под себя будет прописывать закон о прокуратуре, закон о выборах, да, через которые будут потом фальсифицировать результаты выборов. То есть эти вопросы оппозицию не волнуют. Их волнует только один вопрос. Как на сегодняшний день решить вопрос по Юлии Тимошенко? Поэтому наша фракция в этом участие не принимает. Мы на самом деле сегодня озабочены совершенно другими проблемами и заботами. Сегодня люди живут, поверьте мне, не только вопросами освобождения Юлии Тимошенко. Сегодня очень многие люди теряют работу. Сегодня многие люди остаются без социальных гарантий и выплат. Сегодня есть масса проблем, которые волнуют людей. Почуємо позицію. Поэтому это не самое главное. Це закид у ваш город, насправді, пане Куріної. Виходить, що опозиція насправді не стільки зацікавлена в тому благові для 45 мільйонів, скільки в благові, як кажуть комуністи, однієї людини? Ну, насправді опозиція сьогодні зайняла позицію максимального сприяння підписанню Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І це є інтерес 45 мільйонів людей. Підписання цієї угоди в Вільнюсі. Це дуже важливо. На наш погляд, це фактично буде визначати стратегічний шлях України найближчі десятиліття. І це однозначно, і це про це говорить і досвід інших країн, це однозначно на користь громадян, на користь 45 мільйонів людей, про яких ми говоримо. Але, от все ж таки, я б хотів трошки сказати про... Дійсно, от всі факти і все це, що говорила пані Ірина, що говорив колега з комуністичної партії, опозиція йде на будь-які поступки, навіть... в ущерб своїм інтересам, так? Так, власне, своїм чи 45 мільйонів? Своїх, скажімо так, виборців, які не завжди готові сприймати оті поступки партії регіонів. Але все це робиться задля того, щоб нібито віддати можливість партії регіонів проголосувати за ці закони і прийти до Вільнюса готовими, щоб підписати угоду. Але насправді давайте будемо відвертими. Рішення про підписання угоди про асоціацію в Вільнюсі приймає ніяка не партія регіонів. І ніякий не пан Єфремов. І ніхто з депутатів від партії регіонів. Вони не приймають рішення. Вони не приймають навіть участі у обговоренні в узкому колі, яке йде на Банковій. Рішення приймає одна людина, президент Янукович. Як він вирішить, так і буде. Якщо він у четвер дасть команду партії регіонів голосувати за будь-який закон, навіть за той, якого зараз нема, то вони проголосують. Якщо він не дасть такої команди, вони не проголосують, навіть якщо ми взагалі відмовимось від своєї позиції, скажімо, ми за вас проголосуємо. Давайте залучимо експерта. Які сьогодні шанси станом на вівторок, що в четвер у нас буде виконане домашнє завдання? Ну, судячи з усього, шанси дуже невисокі. На сьогоднішній день немає ключового рішення, ключового мотиву. Офіційний Київ сам для себе не вирішив, ну, мається на увазі, звісно ж, президент Янукович, не вирішив, що важливіше, підписати угоду в Вільнюсі, чи, можливо, підвісити це питання і продовжити оцю ситуацію стратегічної невизначеності, яка дозволяє Києву балансувати і намагатися грати на своїй стратегічній невизначеності. Сьогодні складається ситуація так, що, можливо, отой провал Вільнюсу розглядається президентом, його оточенням, як зовсім не провал, а спроба продовжити оцю ситуацію, яка на сьогодні є, зберегти статус-кво. Це така гаряча багатовекторність? Да. Це гаряча багатовекторність, тому що насправді простір для маневру різко звузиться після провалу. Зараз Києву здається, Банковій, що... Ми стали буквально суб'єктом глобальної політики. За нами полюють
Нас намагаються переконати у своїй правоті. Нам готові навіть платити навіть за певні нас, кроки. Навіть не нас, а всього-навсього президента України. Готові навіть платити. Невідомо скільки, невідомо як. Але очевидно, що пропозиція про великі гроші з Росії лежить на столі і вона розглядається. Це абсолютно непрозоро. Але при цьому цікаво, чи враховує Банкова той факт, що одразу після 29-го ставки різко впадуть. І ті, хто зараз готові платити і обіцяють, що, мовляв, от ви робіть так, а ми вам дамо винагороду, вони втратять мотивацію це зробити після того, як саміт буде провалено, і Україна вже не може використовувати оцю ситуацію невизначеності. Пропозицію про великі гроші Партія регіонів на неї відреагує після короткорекламної паузи. Не перемикайтесь, буквально декілька хвилин, і ми повернемося до ефіру. Доброго вечора. Ви дивитеся програму «Час підсумки дня» в ефірі П'ятого каналу. Ми продовжуємо говорити про шанси на підписання угоди про асоціацію. Віктор Янукович досі зважує пропозиції Європи та Росії. Яка пропозиція вигідніша? Ми запитаємо представника партії регіонів. На вашу думку, до чого схиляється зараз Віктор Янукович? Ну, я хотів би спочатку прокоментувати мнення експерта. Ну, во-первых, я не вважаю, що Україна може повноцінно називатися суб'єктом геополитических амбиций Евросоюза и России на сегодняшний момент, а все-таки по-прежнему является объектом, и сегодняшняя борьба и страсти, которые накаляются относительно и вокруг нашей страны, этому дополнительное подтверждение. Что касательно того, что ставки резко упадут или возрастут, я тоже, пожалуй, не соглашусь. По одной простой причине. У геополитики нет временного фактора. И Украина является геополитически важной и для развития Евросоюза, и, безусловно, она также важна для России. Россия никогда не будет мощной, я имею в виду таможенный союз, без Украины в своем составе. Поэтому у нас достаточно времени, и именно президент Виктор Федорович сейчас нас делает субъектом внешнеполитических амбиций соседних государств. На сегодня мы ищем максимально адекватное предложение. И, безусловно, все мы хотим жить в Евросоюзе. Это неоднократно декларировалось всеми политическими силами. Безусловно, мы все хотим европейский уровень жизни. Но давайте проанализируем, чем нас пугала оппозиция, когда рассматривался вопрос таможенного союза. Нам говорили, что мы станем жертвой политических амбиций имперских России. Да? Сегодня нас ставят перед выбором, есть список Фюли, и самый последний пункт – это свобода Тимошенко. По сути дела, это тоже требование одностороннее, где на чаше весов один человек и судьба 45 миллионов жителей. Але погодьтеся, є велика різниця між списком Фюла і торговельною війною, розв'язаною проти українських товарів. Список на самом деле есть тоже безапелляционные требования. И чем это отличается от империи, я не сильно понимаю. Може, опозиція знає. Поэтому, если можно, я все-таки закончу мысль по поводу того, что мы делаем. У нас еще достаточно времени, 9 дней, я на самом деле уверен, гораздо больше времени для принятия важного решения. Нам сейчас нужно понимать, а какие гарантии нашего благополучия завтра. На сегодня мы совершенно четко видим и кассовые разрывы, и те проблемы, которые у нас происходят на внешних рынках, и потеря рабочих мест, и обращение наших работодателей к президенту. На эти факторы нельзя закрывать глаза и не реагировать. Мы оказались намного более интегрированы в экономику постсоветских государств, чем нам казалось ранее. И мы зависимы, поэтому нужно принимать взвешенное решение и нужно получать гарантии от наших партнеров. Пока, кроме слов, туманных европейских ценностей, никаких гарантий завтра и нашей благополучной экономики нет. Поэтому нужно искать компромиссы, нужно искать возможность взаимодействия с двумя странами. Шукати компроміс, але готові також його шукати і не 9 днів, а набагато довше. Ми почули від партії регіонів. Уверен, опозиція готова також шукати цей компроміс і після 29 листопада? Хочу сконцентруватися на наступних питаннях. Я зовсім не погоджуюся з тим, що залишилося питання єдине, на якому наполягає нібито опозиція. Це питання звільнення Тимошенко. Зовсім ні. Зверніть, будь ласка, увагу, яких три ключових законопроекти не вирішено, три ключових питання, на яких наполягала і наполягає Європа. Закон про прокуратуру, тобто це те,
чим керується партія регіонів перед виборами 2015 року, тримати всіх покорі, мати загальний нагляд і керуватися цими силовими методами, використовуючи цю всю машину для того, щоб регулювати і керуватися виборами. Перше, я продовжу свою думку. Друге, зміни до виборчого законодавства. Також не хоче приймати партія регіонів. Їм вигідно займати таку перманентну позицію, де відпрацьовані вже механізми по фальсифікації виборів. І третє, припинити політично вмотивоване правосуддя, де перед виборами 2015 року своїх політичних опонентів, а їх уже є три лідери фракцій і Юлія Володимирівна яскравий приклад, ховають для того, щоб виграти в одну лузу президентські вибори, не маючи політичних опонентів. Саме цей бермудський трикутник не влаштовує і не хоче приймати в такому вигляді, навіть в такому з 10 зауваженнями Венеціанської комісії. Саме це цих три ключових питання, на які не хоче йти партія регіонів. Зовсім ні, не питання Юлії Володимирівни Тимошенко, 15-й рік. Торгівля між двома геополітичними структурами для того, щоб залишитися в такому перманентному стані і створити собі ідеальні можливості для 15-го року. Чи не здається вам, що опозиція, яка відмовляється від своїх поправок, ну, зокрема, в законі про прокуратуру, таким чином втрачає можливість змінити цей закон, аби він не працював, зокрема, проти лідерів опозиції у 2015 році? Саме Арсен Петрович Яценюк, переносячи ці питання на четвер в пулі три закони, хоче показати як Європі, так і всім українцям. Не збирається приймати партія регіонів цих три законопроекти. Для чого було внесено партію регіонів більше 300 поправок до законопроекта президента, президентом запропонованого? Лише для того, щоб заговорити це питання. Заговорити питання за 9 днів до Вільнюса? Не цікавить їх цей законопроект, який вимагає від них сьогодні парламент чи опозиція прийняти навіть в такому вигляді, в якому він є. Тому що не хочуть вони його приймати. Їх влаштовує ситуація, яка є сьогодні. Перманентна торгівля виторгувати 15-й рік. Не збираються вони підписувати асоціацію, зривають її підписання, їх влаштовує ситуація, в якій вони знаходяться. От вам приклад сьогоднішніх подій. Панове, хотілося б, щоб ви відреагували на ще одну історію, яка трапилася сьогодні у парламенті. Спікер Володимир Рибак розпорядився відділити журналістів від депутатів скляною стіною. Причиною для цього стало те, що помічник депутата Олега Ляшка скинув у сесійну залу паперові агітки. Давайте подивимося, як це було. То скинув помічник Ляшка, але жертвами цього стають всі журналісти, яких відділяють скляною стіною якихось терористів чи небезпечних звірів. Це промовиста деталь от саме перед в процесі нашої євроінтеграції, хіба ні? На самом деле это было не так, и это было не основной причиной, это была глупая пиар-акция представителя радикальной партии. Абсолютно глупая, потому что потом по портретам Юлии Владимировны ходили все депутаты в течение целого дня, да, и ни о какой Юле Воле здесь речи быть не может. На самом деле основной причиной стало падение объектива с высоты 9 метров на голову наших коллег. И это уже не первое падение, падали ручки, падали. Честно сказать, я как раз заходил в этот момент в сессионный зал, видел, что это было в районе Нитецкой, Мироненко, вот где-то в этих рядах. И когда подняли этот предмет, это был объектив вот такого вот размера от фотоаппарата. Еще раз повторяю, это не первое падение. Кроме того, оградиться предлагается поставить стеклянный барьер. На самом деле, меня вызывает такой, знаете, трепет, когда я вижу, как свисают журналисты над залом. Я боюсь за их здоровье, потому что если они упадут с этой высоты, я думаю, здесь проблема будет... Ну, український парламент існує багато років, і ще таких випадків, здається, не було. На самом деле, ще не було таких прецедентів, щоб так себе вели представителі средств масової інформації. Насправді, ситуація трошки інакша, бо представники партії регіонів запропонували ще один альтернативний шлях. І цей шлях, запропонований партією регіонів, він якраз відповідає, чого вони бояться. Вони запропонували перенести представників засобів масової інформації від їх сектора, бо ЗМІ сидять над
депутатами від партії регіонів в сторону іншу, тобто там, де сидять представники опозиції. Чому це так? Тому що головне, чому заважають представники мас-медіа представникам партії регіонів, це одне. Журналісти фіксують, як депутати від партії регіонів систематично, хронічно порушують регламент Верховної Ради і голосують за своїх колег, що є заборонено Конституцією України. Що, до речі, сьогодні головна мотивація, головна мотивація партії регіонів цьому, це ніякі не упавший об'єктив і ніякі не листівки. А перш за все, не хочете стекло поставити, перенесіть на опозицію журналістів, і тоді ми не будемо переживати за те, що хтось впаде з ложі для преси. До речі, може це вихід все-таки, якщо, от давайте розберемося, яким образом стеклянный барьер будет мешать фиксировать факт неперсонального голосования? Аж никаким. Ну, це скло можна зробити темним, наприклад. Ніхто не буде його делать темним. Речь йде просто об ограниченні пространства, щоб не написали. Кроме того, достаточно видно хорошо со всех сторон, даже со стороны оппозиции, абсолютно всех депутатов. Вы знаете, что круглый зал и просматриваются абсолютно все стороны и все рабочие места. Просто ничем не рискуя, да, им очень удобно об этом говорить. Я думаю, что гораздо проще. Если вы хотите, мы можем перенести, хотите, можем установить стеклянный барьер. Было предложено два альтернативных варианта, чтобы не порождать дискуссию и продолжить дальнейшую работу в зале. Мы хотим зрозуміти, що важливого такого в цьому питанні. Чому на протязі 20 років тільки зараз піднялося питання про те, що треба огородити народних депутатів, які і так вже огорожені всім, чим тільки можна. Ще огородити якимось стекляним колпаком. Оце незрозуміло. Все інше зрозуміло. Ваша мотивація нам зрозуміла. Ми не розуміємо, чому зараз, чому от, як, коли вирішується питання долі України, ми повинні зараз розглядати упавший цей об'єктив. Можливо, просто ми, журналісти, заважаємо вам, депутатам, виконувати свої обов'язки. Нам ви ніколи не заважали. До речі, ця історія виглядає ланкою одного ланцюга. Дивіться, влітку 30 людей звільнилося з каналу ТВАЙ. До речі, ні влада, ні опозиція не підтримали цих журналістів. Минулого тижня звільнився майже в повному складі колектив журналу «Форбс». Вчора звільнився головний редактор журналу «Кореспондент». Знову ж таки, ні влада, ні опозиція на це не реагує. Це якась певна тенденція, чи ні? Яка зв'язь? Я думаю, що це тенденція. Я не можу зрозуміти. Взаємовідносини власників з журналістами. Тобто це всього-навсього взаємовідносини власників з журналістами. Тобто три звільнення колективів за один рік, за півроку. Це просто корпоративні інтриги. Йде процес перерозподілення між представителями різних олигархических групп, которые скупают масс-медиа. Они принадлежали одним, теперь покупают другие. Для чего? Не для того, чтобы переформатировать эти журналы, как тут было сказано в вашей студии, там журнал Forbes, допустим, там в рыбалку и охоту. Не для этого они покупаются, а для того, чтобы проводить определенную редакционную политику в этих журналах и отстаивать интересы тех представителей политических партий, которые скупают эти журналы. Но абсолютно очевидно, эти журналы работают в политической тематике. Абсолютно очевидно, что они пользуются спросом, поэтому очень простой путь купить журнал и определять там редакционную политику в журнале или в газете. Но вы мне назовите хотя бы одну политическую партию, которая не проводит свои редакционные политики в тех изданиях, которые они контролируют. Но это происходит везде и всюду. Пані Ірино? Я думаю, що це продовження тої тенденції, про яку я казала. Підготовка до 2015 року, підготовка комфортних умов, вигравання виборів в одну лузу, без політичних конкурентів, без політичних думок, без протилежних думок. Не стільки тираж кореспондента чи Форбса в Україні впливає на думку 46 мільйонів, скільки інтернет-видання саме цих засобів масової інформації. І ми бачимо протилежно, що відбувається з «Українською правдою», зокрема. Ми бачимо, що відбувається з тим же «П'ятим каналом», скільки проводиться перевірок, скільки податкових перевірок, які штрафи накладаються, які відкриваються кримінальні справи, створюються аналоги, наприклад, «Української правди», де просто тролиться це інтернет-видання. Це йде підготовка для того, щоб
відсторонити суспільство від іншої альтернативної думки, від іншої політичної позиції, має залишитися позиція тільки Януковича, партії влади, і на тому все. Суспільство обалванюють. Пане Сушко, але незалежність преси і ЗМІ – це одна з цінностей, яка стоїть в основі Європейського Союзу. Це те, що ми повинні поділяти, якщо ми хочемо підписувати угоду про асоціацію, чи не так? Ну, це навіть дуже просте визначення, воно аксіоматичне. Інша справа, що зараз ситуація з роками стає більш складною. І, наприклад, якщо раніше, пам'ятаєте, 10 років тому, все було достатньо просто. Були контрольовані медіа, були темники, були чіткі інструкції і їхнє виконання. Зараз ситуація стала набагато складніша. По-перше, форми впливу на контент, на зміст медіа стали більш різноманітними, більш технологічними. Не завжди цей тиск чи вплив такий, який можна назвати прямою цензурою. Тому є великий простір для інтерпретацій. Хтось може сказати, що це просто конфлікт між журналістами і власниками, а хтось назве це проявом цензури. Тому зараз ситуація в цілому стала набагато складніше. Вона не чорно-біла, очевидно. І якою є ситуація у Брюсселі? Як нас, українців, оцінюють і нашу готовність за 9 днів до Вільнюса, ми продовжимо говорити в цій студії за 3 хвилини. Доброго вечора, час підсумки дня, прямий ефір. Ми продовжуємо говорити про вільнюський саміт, який розпочнеться за 9 днів, а Україна до нього досі не готова. Ось як це оцінюють у Брюсселі. Візит найвищого рівня, як за представництвом, так і за втаємниченістю. Головний брюссельський чиновник за один день перебування в українській столиці встигає відвідати і місце, де технологія звільнення екс-прем'єрки формально розробляється, і резиденцію, де ухвалюватиметься рішення щодо застосування парламентського плану. Однак після жодної зустрічі єврокомісар не дає коментарів. Навіть сайт Гаранта, інформуючи про рандеву Віктора Януковича зі Штефаном Фюле, обмежується лише констатацією самого факту бесіди. Нинішній стан справ і настроїв у непростому процесі зближення України та ЄС доводиться визначати із заяв, озвучених по той бік західних кордонів. За наслідками чергового безрезультатного для геополітичної долі Києва засідання Ради міністрів закордонних справ ЄС, що відбулося напередодні, господарі у будь-якому разі історичного вільнюського саміту вирішують прояснити позицію, сформульовану провідними дипломатами континенту. Україні, мовляв, надали 100% гарантій, що у випадку виконання нею основних вимог угоду буде підписано, але не можуть переконати навіть своїх колег. Президент Янукович занадто довго недобросовісно вів переговори з Європейським Союзом. Підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС вже мало ймовірно. Більше шансів на підписання з'явиться після президентських виборів в Україні у 2015 році. Допоки одна частина європейських політиків закидає господареві Банкової сепаратні переговори із Кремлем, інша закликає ЄС надавати білоблакитній владі конкретну фінансову допомогу, змінити мандат місії Кокса-Кваснєвського, повелівши їм перейматися передусім переговорами щодо економічної підтримки українських реформ. Якщо ЄС хоче підписати угоду про асоціацію, то не може обіцяти фінансову допомогу в майбутньому, тому що її вірогідність в очах Києва буде рівна нулю. Він повинен підготувати конкретний план допомоги прямо зараз. У ситуації, коли українська економіка йде на дно, Європейський Союз пропонує українцям, як Уінстон Черчилль британцям у 40-му, кров, піт і сльози. Активна увага європейців до України між тим продовжує дратувати Москву. Міністр закордонних справ Росії сьогодні знову звинуватив ЄС у тиску на учасників програми Східного партнерства, закликавши дати кожній державі можливість зробити суверенний вибір. Президент Янукович декілька годин тому зустрівся із комісаром із розширення Штефаном Фюле. На сайті президента одне речення. Президент Янукович зустрівся з комісаром Штефаном Фюле. Ну. Про що це свідчить? Їм вже немає про що говорити? Можна я на це відповідаю? А можна представник партії влади? Пане Клінгар, ну потім ви. Пане Клінгар, дивіться, ви не представляєте політичну силу президента, давайте по черзі. Чи вже представляю? Я думаю, що я теж не маю права говорити від імені Віктора Федоровича, але я можу сказати, як депутат Верховного Совета, как гражданин Украины, президент проводит переговоры. Он встречается со всеми странами, с представителями всех стран, Европарламента, России. И он должен это делать. Это гарант государства. Это, извините меня, отец нации. Это человек, который отвечает за наше будущее. И что бы ни случилось, будет ли
позитивные последствия подписания ассоциации с ЕС или негативные, отвечать будет он. И оппозиция будет в стороне, она будет стоять и говорить, не подписали — плохо, президент виноват, подписали — стало хуже, да, упал, уменьшился торговый баланс, валютная выручка, появились кассовые разрывы, да, задержка по заработной плате, все равно виноват президент. Тут, поэтому, естественно, тут ключевое запитання, і хочеться з'ясувати, власне, це. Раніше писали, бодай, 3-4 речення про те, що знайдені якісь механізми, що є компроміс, а тепер просто йде за 9 днів лише гола констатація – зустрілися. От, пане Сушко, як це сприймати? Очевидно, тому що порядок денний відомий, і нових пунктів на ньому не з'явиться аж до Вільнюса. Всі знають, які питання обговорюються, і з них одне головне – та перешкода, без усунення якої, як би ми до цього не ставилися, але без усунення якої не буде ніякого підпису у Вільнюсі. І саме про це говорили Фіуле з Януковичем. А про що тут писати в офіційному релізі? Отже, це такий тип інформування, він якраз свідчить, що нічого нового немає. Що сторони топчуться на тих питаннях, які от уже кілька місяців, а то й 2 роки, перешкоджають розвитку відносин між Україною та ЄС. Пане Кілінко. От у нас, к сожалению, знаєте, во всьому двойні стандарти. І у Європейського Союзу, і у нашій опозиції. Тобто, коли президент зустрічається з Путіним, обговорює якісь питання, у нас в країні істерика, пусть прийде, доложить, о чому він говорив. Да? И когда приезжает Фюле, они проводят с президентом переговоры, ни Фюле ничего не говорит, да, ни администрация президента ничего не говорит. Точно так же происходит с миссией Квасневского. Он не дает вообще никаких комментариев, о чем говорили, о чем договорились, где же тут открытый прозрачный процесс. Его нет, ни прошу в том, ни в другом случае. Поэтому давайте мы как-то, знаете, определим какой-то один стандарт. Да? А вы для себя как это выделяете, пан Клинкаров? Те, что Путин молчит, это добре, а те, что европейцы молчат, это погано. Если бы вы сказали, что Путин молчит, а европейцы у нас открытые, публичные люди, которые приезжают на территорию Украины исключительно для того, чтобы отстоять интересы 45-миллионного народа, сделать для него лучше. Пусть выйдут и скажут, о чем они говорят. Ни те, ни другие ни о чем не говорят. Потому что каждая из стран, Европейский Союз, Российская Федерация, Украина в этом вопросе жестко лоббирует. Прежде всего, украинский, наш президент, украинские интересы, а Европейский Союз свои интересы. И поверьте мне, вопрос Тимошенко для Европейского Союза будет второстепенный. Мы с вами встретимся в этой студии после Вильнюсского саммита. И вы посмотрите, даже если этот договор не будет подписан президентом 28 числа, этот процесс не прекратится. Европейский Союз заинтересован в том, прежде всего, экономически, в том, чтобы получить дополнительный рынок. 45 миллионов высокообразованных людей, которые могут пользоваться высокотехнологичной продукцией, которая сегодня производится в Европейском Союзе. И когда они читают этот договор, в котором таможенная пошлина была 30%, а после подписания будет 5 или 0, то для них, поверьте, это гораздо важнее, чем интересы людей, которые проживают на территории Украины. Им надо выходить из экономического кризиса. Сегодня у них фактически они по ВВП выходят в ноль. И они этому радуются. У них такие же экономические проблемы, как у нас. Абсолютно такие же. Но они ставку, только зарплаты. И в отношении зарплат скажу. Вы знаете, что, скажем, в той же Греции, да, которую часто обсуждают, на сегодняшний день люди, которые приняли гражданство Греции 20 лет назад, им вообще прекратили платить пенсии. А те, которые получали по 1300 евро, они получают сегодня 600 евро. А вы знаете о том, что в Грецию едут поляки, которые нас учат, как надо жить, и пытаются устроиться на работу за 25 евро в час. Это же все правда. Ну, поэтому не надо идеализировать ситуацию в Европейском Союзе. Против того, чтобы 600 евро была пенсия в Украине. Хотя бы один пенсионер. Да, послушайте, вы против этого? Не надо. Если такой не против, потому когда коммунисты начинают рассказывать про кризу в Греции, это дуже смешно. Вы мне греку будете рассказывать о Греции? Я, наверное, лучше знаю ситуацию. Я не знаю, какая там есть. Это не важно, я знаю. А я знаю. Але питання кризи в Греції – це зовсім не те, не та криза, про яку сьогодні… Тільки, знаєте, в отличі від України, Греція, Європейський Союз виділив більше 200 мільярдів євро. Будь ласка, ви спочатку… А Україні він не обіцяє ні копійки. Ви спочатку з урядом, за який ви проголосували, закривається на території України. От нехай уряд Азарова, за який ви голосували, нехай він доведе рівень життя до рівня життя в Греції. Панове, секунду. До рівня життя в Греції. От тоді ви будете про це говорити.
сегодня оппозиция и партия регионов несет совместную ответственность за ситуацию, которая сложилась в стране. Вы голосовали за правительство вместе с партией регионов, отработали внешнеполитический курс страны, который привел к той конфронтации с Российской Федерацией. Пана ваше Геленкарова. Правительство, вы отвечаете за таможню в этом правительстве, да. И вы должны отвечать и за все в этом правительстве давало доходов голосов, больше, чем вся налоговая инспекция никогда вместе взятая. Пана Геленкарова, Пана Геленкарова, Пана Геленкарова, дозвольте, Пана Геленкарова, дозвольте, вы сказали думку, теперь почуємо іншу сторону, прошу. Я ще раз хочу казати, що коли мова йде про кризу в Україні, і при чому тут комуністи, люди, які довели цю країну правильно, до такого ж рівня стану. Давайте почуємо. Давайте почуємо. Коли вони починають розповідати нам, що в Греції важко і тяжко, і дуже впали ціни, то впали пенсії і так далі, то до 600 євро. То я хочу запитати перш за все виборців комуністичної партії. Послухайте, ви знаєте, вони проти того, щоб мати пенсію 600 євро? От проти вони чи за? А тепер запитання до опозиції, до нашого експерта також. Дилетантський розговор. Співголова польсько-українського форуму партнерства, євродепутат Павел Залевський висловив цікаву дуже думку сьогодні. Він, зокрема, сказав, що Євросоюз має змінити свою позицію щодо України і негайно виробити план фінансової підтримки, яка б захистила країну від економічного краху. Чи підтримує такі думки опозиція? Звичайно, ми підтримуємо всі можливості, які дозволять Україні після того, як буде підписано у Вільнюсі ця угода, Європейський Союз проявив таку фінансову підтримку. Але хочу повернутися до того, що сказав представник партії регіонів. Опозиція і до моменту підписання, і до 9 днів до підписання до Вільнюса неодноразово говорила про погіршення ситуації в Україні, про це так зване прокращення, про яке говорила партія регіонів. Ми критикували не один раз. І голосували проти тих законів, які пропонувала партія регіонів для такого так званого покращення. Але ми неодноразово заявляли, що ми є тимчасовим попутником Януковича в моменті підписання угоди. Ну так і відповідайте за результати Європа, цієї угоди. Я не закінчила. Європа протягом двох останніх років, протягом останнього року відкрито розповідала і поставила певні умови, які будуть розглядатися при підписанні Вільнюської угоди. Вони звелися за півроку до 11 пунктів так званих фюле. Це все говорилося відкрито, неодноразово. Відкрито, ще раз повторюю, ніхто ніяких тайних перемовин, які відбуваються в ситуації з Росією, не вів. Росія показала себе перед підписанням в трьох-чотирьох іпостасях. То вона закриває кордони, то вона створила список із 100 підприємств, які, продукція яких вже є поганою, то вона буде виселяти наших заробітчан, які їздять в звичайних міграційних процесах. Росія веде себе неоднозначно, вона нервує. То вона застосовує кнут, то вона застосовує пряник, то вона хоче бачити нас в митному союзі, то вона говорить про братні народи, але жодним чином Росія ні разу не сказала, що Україна 22 роки є суверенною державою. Вона має право вибору про те, що говорить неодноразово Європа. Ми поважаємо ваш суверенний вибір. Але ви, шановна Україно, проситеся до нас. Ви хочете бачити цю угоду. Будьте добрі. Відповідайте тим критеріям, які ми висуваємо відкрито, не тайно, поважаючи наш як державу, як суверенний український народ. Оце різниця між між Європою і Росією. Ми перериваємось на 3 хвилини, буде реакція партії регіонів, а також побачимо сьогоднішню заяву МЗС Російської Федерації. Залишайтесь з нами. Час підсумки дня. Прямий ефір ми продовжуємо. Сьогодні з'явилася цікава реакція російського МЗС на події, які тривають поміж Україною і Європейським Союзом. Зокрема, в МЗС Росії вважають, що Європейський Союз чинить тиск на країни Східного партнерства, ставлячи їх перед вибором між Росією і європейською інтеграцією. Пряма мова.
Рішення підписувати чи не підписувати той чи інший документ із закордонними партнерами є суверенним рішенням будь-якої держави. У випадку східного партнерства так само застосовується цей принцип. Це суверенний вибір кожної конкретної держави. Росія лише просить з урахуванням наявних обов'язків у рамках тієї ж зони вільної торгівлі з СНД заздалегідь зрозуміти, якими будуть наслідки, щоб потім ніхто ні на кого не ображався. Якщо вже порівнювати нашу чесну і товариську позицію з тим, що роблять деякі представники Європейського Союзу, то, вочевидь, саме з того боку чиниться доволі таки безпардонний тиск на фокусні держави. Робляться заяви на кшталт, мовляв, ви маєте обирати, чи назад у темне минуле, чи з нами у світле майбутнє. Заява пана Лаврова і попередні заяви Держдуми – це не тиск? Ще раз повторюю. Безусловно, Россия и Евросоюз заинтересованы. И давить на нас будут, тисне на Украину. И взаимодействовать с нами будут, и уговаривать, и пугать, и пытаться влиять всеми возможными способами. Хотел бы прокомментировать перепалку пятиминутную назад. Это напомнило мне экранизацию, знаете, анекдота. Это чтобы ты знал, с какими хорошими людьми нам приходится каждый день работать. Вот на самом деле, вот представьте такое в зале, да, как можно принимать оперативно законы. Это просто как объяснение телезрителям, почему не могут договориться ни на рабочих группах, ни на согласительных комитетах, не могут даже сформировать повестку дня. Политика – это мастерство неможливо. Касательно того, что мы обсуждали, да, как будет происходить, я абсолютно уверен, что ни один специалист, ни один институт в Украине и, наверное, даже в мире не сможет сейчас однозначно сказать, какой экономический эффект будет от подписания ассоциации или от отступления таможенный союз. Если бы была четкая формула, если бы можно было на 100% просчитать экономический эффект, наверное, можно было бы однозначно принять решение, и это бы сделала и оппозиция, и провластное большинство, и любой здравомыслящий человек в стране. То есть вы погоджуетесь с паном Сушком, что Янукович вагается? Половина президент принимает решение, в первую очередь, и он это должен делать ответственно. Естественно, Россия, играя мышцами, показала, да, что может быть, если мы потеряем рынок сбыта на территории Российской Федерации. И то, что я говорил, независимо, что бы ни случилось после евроинтеграции, нас во всем обвинит оппозиция. Вот в чем сейчас нас обвиняла госпожа Луценко, правительство Азарова? В том, что мы стали на путь евроинтеграции. И зная о том, что будут закрываться для нас российские рынки, мы будем терпеть как государство ущерб, и жить будет становиться хуже, нас обвинили в этом. Хотя на самом деле мы идем по вашему постулату, на пути евроинтеграции. То, о чем вы говорили 5 лет, и ничего не делали. Чекайте, это не мы сделали... постулат. Вы просто выполняете закон про засады внутренней и внешней политики, принятый партией регионов в 2010 году. Если вы помните 2005 год, да, это был тот конь, на котором они въехали в правительство. Нет, мы помним 10-й год, когда это было принято Верховной Радой. Абсолютно верно. То есть Верховной Радой был принят закон. И за 3 года были сделаны титанические усилия, и мы подошли к ключевому решению, да, к принятию решения. Но опять-таки я хотел бы напомнить, что это еще не Евросоюз. Это только подписание договора, знаете, об ассоциации. Я единственное и хочу поступление в Евросоюз, да? У нас еще будет очень много терний, да, и на пути будут, вступления, да, даже объединения рынка у нас будет колоссальное, конечно, количество проблем. Звучай, но вы сейчас говорите о слезах, сидя в теплой студии. Вы забываете, что нам придется платить зарплаты, нам придется каким-то образом компенсировать убытки, потери бюджета, да, которые будут связаны с потерями с рынком Российской Федерации. И на сегодняшний день, естественно, президент Украины Виктор Федорович Янукович должен понимать, какие компенсаторные механизмы будут обеспечены либо со стороны Европы, либо со стороны Панове, России. Мы хотим відреагувати на еще одну важливу тему. Сьогодні Сенат Сполучених Штатів Америки так само висловив власну позицію щодо євроінтеграції. Заокеанське вітання. За 9 днів до саміту Східного партнерства у Вільнюсі Сенат Сполучених Штатів Америки ухвалив резолюцію, якою закликав українських керманичів звільнити Юлію Тимошенко, а членів Європейського Союзу підписати угоду про асоціацію з Україною винятково у разі виконання цієї вимоги. Попередньо проект резолюції Сенатський комітет у закордонних справах схвалив ще у червні, але відтоді сенатори не квапилися виносити її на остаточний розгляд, сподіваючись, що справу Тимошенко буде вирішено, зокрема за сприяння місії
фракції Кокса-Кваснєвського. Автор документу, демократ Річард Дурбін, котрий вважається одним із найвпливовіших сенаторів, зізнався, що винести документ на голосування саме зараз його підштовхнула відмова українських депутатів ухвалювати будь-яке рішення щодо екс-прем'єрки на позачерговому засіданні минулої середи. Порівняно із початковим текстом, ухвалена версія резолюції стала жорсткішою. До прикладу, ув'язнення Юлії Тимошенко було додатково названо заснованим на політизованому та вибірковому звинуваченні. Документ схвалили за процедурою одностайної згоди, коли рішення вважається прийнятим, якщо жоден сенатор не виступив проти. Свій виступ сенатор Дурбін проголошував, поставивши поруч фотографію Юлії Тимошенко на фоні міліцейського конвою, зроблену у Печерському суді Києва. Давайте дамо перше слово опозиції на цю резолюцію. Чи не є це тиском? Насправді... Будь ласка, прошу, добре, мені. Давайте тоді, якщо ми, фракція «Батьківщина», буду відповідати я. Я почала свою розмову з того, що Юлія Володимирівна неодноразово, разів 5, мабуть, вже, починаючи ще із Світового конгресу українців в серпні місяці, і після того в неї було декілька серйозних заяв, говорила і зверталася до європейської світової спільноти, щоб не ставити залежність її ув'язнення саме від підписання у Вільнюсі цієї угоди. Але питання, ЦКБ, але питання Тимошенко, але не на цьому зациклюється, чи наполягає Європа і навіть США. Питання звільнення Тимошенко є не настільки іменним. Це є питання припинення вибіркового правосуддя в Україні. Це є питання, на прикладі Тимошенко, порушення права людини на вибір. За Тимошенко проголосувало половина населення України. Різниця між результатами в 2010 році між Януковичем і Тимошенко була 3-4%. Половина українців проголосувала за Тимошенко. Це був їхній вибір. Говориться про те, що не можна своїх політичних опонентів сажати в тюрми лише тому, що вони є твоїми опонентами. Це питання уже прав людини. Це питання права вибору половини населення України. Це те, про що ми говоримо зараз, чим відрізняється Європа від Росії. Європа наполягає саме на дотриманні прав, які пов'язані з правом людини, з правом її вибору, політичного вибору, з правом відкритої преси, право висловлюватися, право на мирні зібрання і так далі. На цьому саме наполягає Європа. Можна? Саме про це говориться в цій резолюції. Просто Тимошенко є яскравим прикладом оцього політично вмотивованого переслідування і правосуддя, яке процвітає сьогодні в Україні. Ви назвали революцію психозом, наскільки я правильно почула. Ви знаєте, мені вже кажеться просто, що опозиція не змогла провести революцію осінню, да, коли підіймала народ, Україну, повстання Україна, але зробили революцію в моді. Да, от вони в цих... Каждый день в новых свитерах с портретом Юли. Это уже массовый психоз. По-моему, сострадать Тимошенко уже модно не только в Украине, но в Европе и в Америке. На самом деле, если давайте вот просто посмотрим со стороны. Как вы думаете, Америке важно, чтобы Украина была с Россией или с Европой? Америка всю жизнь была, скажем так, соперником России, правильно? Все, что делает Россию более слабой, Америке выгодно. Это геополитический вопрос. Поэтому вот этот вот посыл о том, что освобождайте Тимошенко, вступайте в Евросоюз, еще раз просто подтверждает этот постулат. Америка заинтересована, чтобы Россия, вернее Украина, выбрала путь евроинтеграции и ослабила Россию. Вот и все. Я бы хотел сказать, что вот эта резолюция, до речи, она зруйнувала иллюзию, яка існувала в тому числі внутрі партії регіонів. І дуже багато депутатів від партії регіонів в кулуарах говорили про те, що Європа Європою, а от Америка, Сполучені Штати, нас підтримують. Вони, їм все одно, там угода, ця не угода. От ми завели американських інвесторів, і вони тут зараз по плечі розправлять, і ми тоді будемо з Вашингтоном напряму, і тоді ми тільки будемо суб'єктом. От якраз ця резолюція продемонструвала, перш за все, це резолюція для Банкової, бо вона продемонструвала, що Сполучені Штати Америки так само, як і Європейський Союз, будуть принципово стояти на питаннях захисту прав людини і базових принципів демократії. От і все. Пане Килінкаров? Я хотів би відреагувати на некоректне висказування моєго колеги в наш адрес в відношенні того, що ми тут сперечаємося, чи ще інше.
Партія регіонів завжди вважає, що Верховна Рада – це не місце для дискусії. Минуточку, я закончу свою мысль. Так ви знаєте, на самом деле дуже сложно определить, как же нам на самом деле поступать и какие решения намерены предпринимать. Мы дому кожному з вас по півхвилини даруйте на висновки. Починаємо з пана Келінкарова. От до настоящего момента мы даже позиции в отношении того, они за евроинтеграцию или против интеграции, евроинтеграции, мы до сих пор не знаем. Мне очень жаль, что наше правительство и наш президент, прежде чем принимать решение, не знало глубину кооперации украинской экономики с Российской Федерацией. Это позор нынешнего правительства. А мы об этом говорили не раз. Больше того, мы давали свои предложения, свои выкладки в отношении последствий, которые могут быть в случае принятия абсолютно необдуманных, абсолютно непросчитанных решений, прежде всего, в экономическом плане. Поэтому я думаю, что в отношении неконструктивной работы надо прежде всего предъявлять час. Претензии себе. Пане Куриндай? На мій погляд, було питання, що буде після Вільнюса. Якщо угоду не буде підписано, почнеться де-факто виборча кампанія президентська в Україні. І я впевнений на 100%, що буде зміна президента. І новий президент обов'язково підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом. От і все. Зрозуміло. Пане Мураєв. Уважаемые друзья, ну путь України однозначно определен. Это путь євроінтеграції. На сегодняшний день очень остро стоит вопрос взаимных политических обязательств. И, естественно, мы должны войти в европейское общество равноправным партнером с прогнозируемым будущим. И вот эти основания сейчас самые важные. И это ни в коем случае не отрицает взаимодействие с Россией и дальнейшего сотрудничества вместе. Поэтому любые переговоры идут на благо Украины. Ирина Луценко. Хочу продовжити слова колеги з партії регіонів на рахунок того, що ми дійсно вибрали орієнтир. У 2010 році Верховна Рада, представники всіх, всього населення України вибрала напрямок, курс на євроінтеграцію. І дуже хотілося б, щоб політики вели себе не просто як політики до чергових виборів, а як державні діячі, щоб вони несли відповідальність за свої слова. І в цьому випадку хотілося б побажати все-таки українському суспільству дорослішати, робити висновки і більш відповідально відноситися до свого вибору, кого ми обираємо. Пане Сушко. Ну, насправді Україна вже зазнала безпрецедентних репутаційних втрат від справи Тимошенко і від інших прикладів вибіркового судочинства. Ми були достатньо близькі до вирішення цього питання. Зараз же може трапитися так, що ми не тільки не вирішимо цього питання, але ще й поглибимо свою міжнародну кризу, свого міжнародного становища, якщо не буде підписана угода в Вільнюсі, і значить всі ці проблеми зависнуть на невизначену перспективу. І як мінімум до 15-го року. Дякуємо на цьому. Ми будемо продовжувати усі наступні дні висвітлювати тему євроінтеграції. Чи зможе українська влада зробити те, чого хоче здебільшого кожен українець? Уже понад 60% українців хочуть, аби угоду про асоціацію було підписано. Ба більше того, все більше українців хочуть цього і на сході, і на півдні. Кожен другий. Підвішування євроінтеграційного вектору дехто назвав уже голом у власні ворота з боку президента Януковича. Що це є насправді, покаже час. Ну, а це була програма «Час. Підсумки дня». Її ведучі Святослав Цеголко і Тетяна Даниленко. Дякую вам за увагу. На все добре. Дякую.